Ну, а далі будемо говорити про підготовку та роботу бойового тактичного медика. Чим відрізняється навчання військових і розвідників? У яких умовах проходять підготовку? Федір Сердюк, співзасновник компанії «Палс», долучається до нашого ефіру. Пане Федоре, вітаю вас. Вітаю. Отже, компанія «Палс» навчили такмеду у тактичній медицині так вже понад 13,5 тисяч військовиків. Ми маємо таку цифру. Як можна оцінити загальну потребу в отриманні військовими таких навичок? І що потрібно, аби їх отримали більшість наших воїнів? Ці 13 тисяч, які наш благодійний фонд навчив, це насправді це було нелегко і відверто нам доводиться працювати десь одночасно в 5 локаціях для того, щоб забезпечити такі цифри, але потреба є набагато більшою. На щастя, працює і інфраструктура Збройних сил, і інші організації. Скільки людей мають володіти навичками тактичної медицини, мені доволі просто відповісти, бо якщо поранення може вбити швидко, то й надавати допомогу потрібно швидко. І за скільки ти можеш наблизитись до пацієнта, який отримав поранення, ось на такій відстані має бути рятувальник. Фактично ми отримуємо, що в кожному окопі, на кожному ВОПі, в кожному транспорті має бути людина, яка навчена тактичній медицині. Так, я думаю, що всі українці добре розуміють, що знання з тактичної медицини рятують життя. Але чи можу я вас попросити назвати, якщо можна, цифри? Чи є, наприклад, дані про те, скільки життів наших воїнів були врятовані завдяки таким знанням чи там навичкам? Які світові показники, наприклад, у попередніх війнах? Абсолютно. Ну, взагалі рахується, що близько 60% смертей на полі бою – це смерті, яких можна було уникнути. І це світова статистика. Тобто ми працюємо на те, щоб більшість людей, які отримують поранення, вони залишалися живі. Фактично ми можемо сказати, що запровадження тактичної медицини як системи, яке відбулося в Збройних силах Сполучених Штатів, це найбільш наочна цифра, дозволила змінити статистику з тієї, коли під час Другої світової війни, 70 років тому, гинув один з 5 поранених, зараз американці отримали в Афганістані, в Іраку смерть одного з 10 поранених. Тобто вдвічі більше людей за допомогою тактичної медицини довелося врятувати. Якщо подивитись на масштаби сучасної війни, то це тисячі і десятки тисяч життів. Угу. А скажіть, будь ласка, я думаю, що в наших глядачів вже виникло питання, як можна потрапити на таке навчання? До організації може звернутися кожен? Кожен цивільний чи лише військовий? І чим відрізняється, наприклад, підготовка? От ми просто знаємо, що ви готуєте різні роди військ, так? Наприклад, чим відрізняється підготовка десантно-штурмових військ від, наприклад, підготовки піхоти? Я розпочну тоді відповідь з кінця. Прошу. Ми працюємо на те, щоб люди залишалися живі протягом плеча, те, що називається плече евакуації, тобто певного шляху, який вони проходять від місця поранення до реабілітації, повернення в Збройні Сили. Тобто ми розглядаємо це як цикл. Люди залишаються живі, вони відновлюються, вони знову воюють. Ми бачимо це знову і знову, і це те, заради чого робиться, взагалі будується ця вся система. Питання плеча евакуації, того, як побудован рух пораненого від одного пункту надання допомоги до іншого, воно індивідуальне для різних, воно залежить від тактики, так? І якщо ми говоримо про ТРО чи піхоту, вони мужні люди, вони зараз виконують задачі, їх зазвичай застосовують, особливо останнім часом, більш для позиційної роботи, вони утримують позиції в обороні. В обороні є можливість, не завжди, але часто, побудувати ланцюги евакуації, де далі бойові медики, а потім евакуаційні команди людину забирають на більш просунуті етапи, в один шпиталь, в більш просунуті шпиталі тощо. Тому рівень навичок, який має мати людина з піхоти або територіальної оборони, він є обмежений тим, що ти мусиш дочекатись, поки людина не потрапить до спеціально навченої особи, як правило, це вже медичний працівник або більш навчений військовий. І тому підготовка таких категорій займає в нас
на одного військовослужбовця, на одну групу, плюс-мінус від 2 днів. Це той час, за який ми можемо дати мінімальний набір навичок і відпрацювати їх практично. Але якщо ми говоримо про людей, які беруть участь в операціях, в яких евакуація відбувається з затримкою, але або вона неможливо її зробити швидко, тому що їх операції можуть бути пов'язані з перетинанням того, що називається лінія бойового зіткнення, чи якимось аналогічними загрозами, то цих людей ми готуємо від 5 днів, тому що їм потрібен певний більший набір навичок і практичного відпрацювання. Ми б готували їх і довше, і ми б давали більше навичок, але людям без медичної освіти, які в першу чергу є воїнами, а в другу чергу є носіями знань з тактичної медицини, 5 днів – це якби такий золотий стандарт. І це компроміс між тривалістю того, як ці люди готуються, і ефективністю того, як вони застосовують ці навички в подальшому. Угу. Щодо того, хто може долучитись до навчання, Україна є за 9 років війни, вже вона обросла великою кількістю інфраструктури з тактичної медицини і першої допомоги, існують багато організацій. Наша організація «Пульс», вона готує виключно представників Сил оборони, це наш мандат, який погоджений з нашими донорами, це наше натхнення. І до нас, можна знайти в соціальних мережах «Пульс – тактична медицина для України». Є спеціальна форма, після заповнення якої ми зв'язуємося з військовою частиною, отримуємо від них офіційні документи, перевіряємо їх і проводимо навчання. Тобто це офіційний процес, це відбувається. Крім того, ми співпрацюємо з керівництвом окремих видів родів військ, і там ми отримуємо вказівки згори, з ким працювати пріоритетніше в першу чергу. Тому ми вбудовані в систему загальновійськової підготовки Збройних сил України наразі. Угу. Якщо цивільна людина хоче навчитися, я можу порадити наш онлайн-курс, я кажу наш, але це інша організація, яка називається FAST, онлайн-курс на Прометеусі, перша допомога в умовах війни, це безкоштовно. На жаль, неможливо онлайн надати практичні навички, але в кожному майже великому місті, обласному центрі зараз є можливості для навчання. Багато корпорацій забезпечують навчання своїх співробітників. Тобто, хто стукає, тому відкриють. Ми знаємо, що цього року компанія «Пульс» та низка інших недержавних організацій отримали сертифікацію Національної асоціації екстрених медичних техніків. І також ви цього року першими серед недержавних організацій сертифікувалися за стандартами армії США. 50 бойових медиків ви сертифікували. Чому це важливо? Чому сертифікація важлива? Якщо це важливо? На мою думку, це важливо, бо насправді важливим є порятунок життя воїна. Так, все, що цьому сприяє, то є важливе, все, що цьому заважає, то це є шкідливе і має бути знищено. Це така в нас логічна філософія. Вибачте за суворість. Тож сертифікація, вона не є самоціллю. Самоціллю є інтеграція з Збройними силами країн НАТО. Питання в тому, що ми багато років в Україні йшли своїм шляхом. Тобто ми видумували якісь техніки народної медицини, купували сумнівної якості спорядження. На жаль, в нашій історії це було. І до 2014 року, і, на жаль, після. Зараз, коли ми інтегруємо стандарти надання медичної допомоги, це рішення на найвищому рівні прийнято, то нам для того, щоб не вигадувати власного велосипеда, нам простіше просто навчати так, як навчаються американці, застосовувати спорядження таке, як вони застосовують, або аналогічне. І тоді ми майже гарантовано отримуємо такий самий результат, про який я згадував. Це вдвічі скорочена смертність військових порівняно з Другою світовою війною. Тобто, якщо ми хочемо досягти цих цифр і отримати ефект, який буде полягати в тому, що десятки тисяч людей повернуться до своїх родин після війни, то тоді, скоріш за все, цей шлях, який зараз обраний, він є найбільш результативним. Я кажу скоріш за все, бо, можливо, є якісь секретні технології, які дозволяють там поглядом, щелчком пальців або чимось іншим зупиняти кровотечу, рятувати поранених. Мені вони невідомі, на жаль. Угу. Я думаю, що такі технології, можливо, існують в російській армії, але це нам точно не підходить. Пане Федоре, я вам дуже дякую. На жаль, завершується ефірний час. Це Федір Сердюк, співзасновник компанії «Пульс». Я вам дякую за вашу роботу, за те, що ви робите, за ті життя, які є рятовані завдяки тому, що ви робите. Дякую вам. Дякую. На все добре.